Будемо говорити про повернення полонених. 10 українців, яких учора вдалося повернути додому, змогли подзвонити рідним, зараз отримують медичну допомогу. Більшість із них – це цивільні. Їх росіяни заарештували в окупованому Криму, Білорусі і в окупованих частинах Луганщини та Донеччини ще до початку повномасштабного вторгнення. Додому повернулися заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ріман Джелял, якого на півострові схопили ще у 2021 році. З тюрем так званої ДНР вдалося забрати Валерія Матюшенка і Олену Пех, які за ґратами окупантів перебували 6-7 років. Також додому повернулися двоє священників Української греко-католицької церкви, яких заарештували у Бердянську за опір окупантам, і п'ятеро цивільних українців, яких ув'язнили на території Білорусі. Вітаємо усіх визволених вдома і далі обговоримо це повернення українців з Андрієм Юсовим, представником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Вітаємо вас в ефірі. Добрий день. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Кілька днів тому ви розповідали про те, що 53-й обмін не завершений, чекаємо радісних новин. І от нарешті він може вважатися вже завершеним. І ми бачимо, що повернули саме цивільних, а це надскладна операція. Ми знаємо, що Росія намагається пручатися, коли весь світ тисне і каже, що вони утримують цивільних бранців і заручників. Розкажіть, будь ласка, наскільки було складною саме ця операція і її специфіка в чому полягала? Саме так, цієї ночі завершилася операція і завершився 53-й обмін з моменту початку повномасштабної російської агресії. Це означає, що в рамках цього обміну повернуло 100 українців, як військових, так і цивільних, 90 військових і 10 цивільних. І всього з моменту повномасштабної війни повернуто з російського полону в рамках роботи координаційного штабу з питань поводження з полоненими 3310 українців та українок, як військових переважно, так і цивільних. Сам факт того, що ми сьогодні говоримо про повернення цивільних бранців, цивільних заручників, цивільних полонених з російської неволі, це і є кричущий доказ на весь світ того, що російська війна проти українців є геноцидною війною, того, що ворог скоює воєнні злочини і ігнорує міжнародне гуманітарне право. Ці люди не мали би опинитися в жодному полоні, і їхні права не мали би бути обмежені. Провина цих людей в тому, що вони не скорилися російській окупації. Два священника греко-католицької церкви, Гелета і Левицький, були заарештовані і знаходились в надзвичайно важких умовах і перед великим тиском. Власне, заарештовані під час молитви, за молитву і за те, що представляли українську церкву. Пан Наріман, власне, звичайно, за те, що не відмовився від своєї кримсько-татарської та української ідентичності, як культурної, так і громадянської. Ну, інші приклади. Олена Пех, співробітниця музею, викладачка і вчителька. І, власне, про всіх можна так говорити. Це люди, які не мали би опинитися в жодному російському полоні. Сам факт того, що ми сьогодні говоримо про тисячі, без перебільшення, цивільних українців в російській неволі, це кричущий і масштабний воєнний злочин з боку путінської Росії. Пане Андрію, ми на кадрах повернення бачимо кордон Білорусі і хочеться запитати, яку роль, як ця країна була залучена в цей обмін, яку роль вони відіграють, тому що ми знаємо, що Білорусь – це союзник Росії, саме з Білорусі відбувався напад на Україну 24 лютого. Яку роль вони відіграють зараз і чи це просто збіг обставин і цей кордон просто використовувався для перетину бранців і повернення їх додому? Ні, звісно, це не збіг обставин, і частина, власне, з цієї групи повернуто з території Білорусі, які там незаконно утримувалися. Але є речі, коли головне констатувати позитивний результат. Ці питання вирішені. І наразі ми можемо говорити про те, що це результат складної, кропіткої, комплексної роботи, і рухаємось далі. Україна бореться за своїх, незалежно від того, в якому куточку світу вони знаходяться, і на якій території знаходяться. Ми пам'ятаємо операції евакуації, повернення українців, які проводили головним управлінням розвідки Міністерства оборони України, українськими дипломатами із сектора Гази, із Судану. І, власне, де б це не було, українців треба повертати. Але основна маса наших захисників, наших цивільних, на жаль, бранців і заручників, ну, звичайно, це держава-агресор, Російська Федерація,
і над цим робота буде тривати. Ще питання по ставленню до полонених цивільних, саме тому, що з кадрів з повернення військових ми бачимо, що вони втрачають по 20 кілограмів, хтось навіть більше, що їх катують, потім омбудсмен розповідає подробиці того, як їх утримують. А що з цивільними заручниками? Де їх тримають? Вдалося з'ясувати? І наскільки можна їх порівнювати утримання з нашими військовими? Враховуючи масштаб цього явища, тут важко говорити про якийсь один окремий підхід. Дуже різні ситуації, залежно від місць утримання, умов утримання. В багатьох випадках цивільних утримують взагалі не призначених для цього місцях. І вони утримуються за межами навіть так званої правової системи держави-агресора. Звичайно, міжнародні інституції в переважній більшості випадків не мають, як то Міжнародний комітет Червоного Хреста, не мають доступу до умов утримання, перевірки стану здоров'я утримання українських цивільних. Тому це величезний біль і величезна прогалина і завдання для світу стосовно тиску на Російську Федерацію щодо захисту прав українських цивільних бранців в руках Росії, цивільних заручників, цивільних полонених. І робота над цим триває. Але якщо говорити про 10-трьох, яких ми повернули вчора, і саме про священника, і про одного з лідерів кримсько-татарського руху, то це окремі випадки. Звичайно, це увага була прикута багатьох в світі, і в тому числі Папи Римського, і Ватикану, і за посередництво, власне, Святішого Престолу вчорашній обмін, зокрема, відбувся. А в цілому, і за посередництво Об'єднаних Арабських Еміратів, 53-й обмін став можливим. Це справді складні речі, це складна дипломатія, робота переговорної групи. На контролі у президента постійно знаходяться. І про багато-багато речей ми зможемо говорити після того, коли кожен українець повернеться додому. Так, радіємо поверненню наших і чекаємо ще вдома тих, кого Росія утримує. Там хочеться обговорити ще з вами одну новину. Бачили, що в єдиному марафоні розпочався збір на багатофункціональний безпілотник «Магура». Ви трішки детальніше розкажіть про нього, будь ласка. Ну і які потреби в ньому у Головного управління розвідки? Для чого він потрібен і чому кожен з глядачів має задонатити на «Магуру»? Ну, поки ви будете розповідати, на екрані QR-код, просимо глядачів долучитись до цього надважливого збору, тому що всі ми бачимо ефективність роботи Головного управління розвідки, і їм потрібна наша підтримка. Розкажіть, будь ласка, пан Андрію. Російських окупантів треба нищити, і це роблять сили безпеки і оборони, як на землі, так на небі, так і на воді. І, власне, витискання Чорноморського флоту, знищення Чорноморського флоту агресора – це важлива складова для української безпеки, не тільки української, а в цілому регіональної Чорноморської. І цього року, безумовно, ударний морський дрон «Магура В-5» – це чемпіон знищення російського флоту. Власне, не тільки ураження, але і знищення, і поповнення так званої морської нерухомості російських окупантів в нашій акваторії. І великі десантні кораблі, і ракетні катери, і швидкісні катери, буксири – це все те, що вже знаходиться на Чорноморському дні. І так, завдяки роботі спецпідрозділу групи 13 Головного управління розвідки Міністерства оборони і засобом є багатоцільова платформа, морська платформа «Магура В-5», яка найбільше відома як ударний дрон «Магура В-5», який віднедавна оснащений ще і ракетами повітря-повітря. Власне, те, що українським силам безпеки і оборони вже вдалося знищити понад третину плав засобів і складу Чорноморського флоту, ну, значна заслуга ось тих самих «Магур». Безумовно, не тільки. Українські сили безпеки і оборони працюють комплексно. Але кожне вдале використання – це означає, що нам потрібні нові «Магури». І ворога треба далі затискати і змушувати ховатись. Ну, зрештою, що ми успішно продовжуємо робити. «Магура» працює, тому донатьте, і разом будемо бачити, сучасні технології дозволяють, прекрасні відеокадри, як нищиться, вибухає, палає і тоне російський флот. Ну так, для того, щоб «Магура» працювала якомога ефективніше, потрібен донат, 100-200-300 гривень. Слухай, ну це просто круто. Ти відмовляєшся від кави, донатиш на «Магуру», потім через якийсь термін, да, ти бачиш, як твій донат конвертується в ці чудові відео, коли вибухають російські кораблі в Чорному морі. Ну це задоволення більше, ніж кава. Просимо точно долучитися кожного. Збір буде тривати впродовж марафону «Єдині новини». Друзі, долучайтесь, донатьте. Дякую вам, пане Андрію, за включення. Андрій Юсов, представник Головного управління Міноборони України, був з нами на зв'язку.